Друзі, до нашої студії завітала Юлія Костіна, перукар-колорист. Будемо спілкуватися про те, як привести своє волосся у кращий стан, у гарний вигляд після карантину. Хто ще не встиг? Хотів сказати людський вигляд. Так, можливо, і людський вигляд, тому що дійсно вже стільки часу на карантині, і хто ще не ризикнув самостійно зробити собі зачіску чи фарбування, або зробив і тепер хочеться виправити. Давайте поговоримо про те, які ж зараз модні фарбування, стрижки, техніки, що можна. Так, і кольоритність. Так, зараз модно те, що війшло цієї весни в тренд, це натуральні відтінки. Їх зараз багато і стосовно молодих дівчат, і більше старшого віку, всі їх полюбляють. І багато є запитів на те, щоб саме так перефарбуватися там зі світлого в якийсь натуральний відтінок, тому що і потребує менш уваги так при фарбуванні, тобто не постійно потребує підфарбування корення чи тонування. То, що дуже зручно і підкреслює природню красу, що також зараз в моді. І в макіяжі природня краса, да, підкреслити свою зовнішність, так і в волосі. Сюди входять відтінки карамелі та медові, пшеничні відтінки. Це для дівчат, які мають теплий колір шкіри, обличчя. І також холодні, сіро-рожеві. Також вони зараз в тренді, не сірий, не рожевий, а два в одному. Вони виглядають дуже м'яко, ніжно. Но для тендітних дівчат це взагалі буде супер винахід. Також це техніка балаяж і шатуш, також все в натуральних відтінках. Без чорних корнів, без темних, все натуральні такі відтінки. Плавні переходи. Так. І мелірування волосся, воно як було, так і залишається. Зараз воно ще більше війшло в моду, тому воно повертається. Хто думав, що це не модно, всім повідомляє про те, що це дійсно зараз війшло в моду назад. Так, якщо говорити, от ви кажете, натуральність, чи є модними зараз ще й яскраві відтінки, чи отакі якісь кислотні, я не знаю, яскраво-рожеві, червоні? Такі, аби привернути увагу більше. Так, ну це більше стосується молоді. Ну, приблизно віком до 20 років, як дівчат, так і чоловіків. Це більше такі відтінки морської хвилі, і зелені відтінки, червоні, дуже популярні, фіолетові також. Що стосовно чоловіків, так, є такі, фарбуються і бачила неодноразово. І в мене є клієнти небагато чоловіків, так як я працюю більше з жінками, але є, які фарбуються в також яскраві кольори. Це переважно фіолетовий, також є відтінку голубого. Але є, так, фарбують і бороди, і волосся в різні відтінки чоловіків. Я просто уточнюю, ми про Вінницю говоримо. Можливо, просто зараз карантин і багато не трапляються на очі на вулиці, можливо, і після цього трішки послаблення ми побачимо. Ну, я, наприклад, не помічаю так фіолетово. Здається, це більше до міст мільйонників, де більше фріків. Так, в нас в Вінниці такого багато немає, тому що немає попиту на це в нас, так? Якщо брати, наприклад, Київ, так, там дійсно є люди такі, і досить таки багато таких людей, і з бородою різною, і з волоссям різним, і це не говориться тільки про дівчат, це про і чоловіків. Але це чоловіки переважно до 30 такого десь віку. У нас такі в Вінниці то до віку 20. Трошечки молодші, але попит є невеликий. Так, з фарбуванням ми ніби вияснили, хто надумав фарбуватися, знаєте, все ж таки надається перевага природнім кольорам. Якщо ж говорити про тих ризикових людей, які знайшли у собі сили і сміливість дійсно самостійно пофарбуватися. Як я розумію, що на карантині вибір фарби був невеликий, так, тому що багато магазинів
салонів, у яких також можна було купити фарбу, були зачинені. І, можливо, у вас таке траплялося, телефонувала люди і казала, я тут пофарбувалася, допоможи виправити, допоможіть ви. Були такі випадки, дзвонили і кожен день і писали, і Юля, допоможи, як нам бути в такій ситуації. Дійсно, карантин дався всім важко, і кожен сидів вдома, і в когось сивина, а в когось просто відросло. Тому так, були запитання, і багато хто замовляв через інтернет-магазини фарбу. Я просто говорила номер, як правильно скомбінувати, з яким окисником, щоб правильно проявити колір. І вдома, собі в домашніх умовах дівчатка фарбувалися. Але хто такої змоги не мав, хтось приїхав до села, до батьків, там фарбувалися побутовими фарбами, але ми старались підібрати колір так, щоб надалі було вийти не важко, наприклад, якщо це буде дуже темний колір, і нам треба буде повернутися назад в більш світлий, щоб це було не проблематично і не так шкідливо для волосся, але при таких фарбуваннях, на жаль, бувають випадки, коли дівчата десь трошечки перестарались і може вилізти небажаний зелений. Так, таке може бути, але все воно коректорами виправляється. По часу це, звісно, займе вже не 2 години, а 3-4, але все виходить ідеально так, як має бути, тому ну не страшно, так важко, але нічого, виправляється все. Як ви казали, що дійсно побутова фарба може там може впливати в плані небажаного кольору при фарбуванні. Також знаю, такі трапляються випадки, коли і дуже зараз з мене будуть сміятися усі колористи, тому що, наскільки я знаю, немає такого визначення у колористів. Посипалося волосся, так. От справді можна попалити волосся. І як можна це виправити? Яким доглядом, яким способом відновлення можна користуватися в домашніх умовах? Або ж які є процедури у наших салонах, так, щоб була альтернатива? Ну, догляд за волоссям – це, напевно, моя улюблена тема. Часто задаються дівчата таким запитанням, говорять, що ось полізло волосся посипалось, я не блондинка. Є в нас 3 стадії. Є стадія росту, стадія завмирання, стадія випадіння. Стадія росту волосся в нас росте, стадія завмирання, воно завмерло на якомусь етапі. Стані спокою. Так, а далі воно випадає, але це не означає, що людина стає від цього, починає лисіти, чи вона втрачає там половину волосся. Ні, йде нормальний процес. Є норма, певно, так? Так. Що стосовно фарбування? Ми використовуємо фарби зараз всі професійні, всі малоаміачні або безаміачні, тобто впливу сильного на волосся немає. Все залежить від догляду, який ми використовуємо вдома. Це витирання рушниками, ні в якому разі ми не тремо. Ми легенько віджали і в спокійному стані положили на плечі на рушничок, і воно стікає. Це не гаряча вода, це саме головне правило – рушник і вода не гаряча. Ополіскуємо прохолодною водою. Це стосується як і чоловіків, так і жінок, тому що в чоловіків також волосся випадає. Може, в кого довге волосся, воно може сіктися. Обов'язково 2 рази шампунем і маска. Після цього спрей для захисту волосся і більше нам нічого не потрібно. Якщо ми використовуємо маску щодня, це неправильно. Краще використовувати бальзам або кондиціонер, а маску раз в тиждень або 2 рази на тиждень, тому що вона може нам волосся забити своїм важким складом, і потім потрібно буде виводити маску з волосся, що не дуже добре для здорового вигляду. Скажіть, будь ласка, чи буде відрізнятися догляд для різного типу волосся, для жирної шкіри, для сухої? Чи є там так. різниця в використанні тієї ж маски, там, кондиціонеру чи бальзаму? Так. Якщо волосся жирніє швидко, є спеціальний шампунь, там ціла техніка, я так коротко розкажу. Для дівчат, що стосовно, зараз і про чоловіків скажу, можна мити 2 шампунями. Тобто один шампунь для жирного волосся – це на корінь, і для сухого волосся – це другий шампунь на довжину волосся. Тобто у вас має бути 2 види шампуні.
І маска чи бальзам вже підбирати по типу – для сухого, для посічного чи для жирного. Щодо стосовно чоловіків, також підбирається шампунь там по відчуттям шкіри голови. Якщо ви взяли шампунь і відчуваєте сухість шкіри, да, ви відчуваєте, що вона стягнулася зуд, цей шампунь вам не підходить. Ви обрали або для сухої шкіри, або проти лупи. Якщо лупи немає, звісно, шампунь такий ми не беремо, але багато хто купує саме проти лупи, бо в них там свербіж, їм здається, що в них лупа, а воно навпаки пересушує. Такі шампуні ми не беремо для чоловіків. Беремо звичайний доглядовий шампунь без різних домішків, так як в жінок, да, там є шампунь для сухого, для жирного. В чоловіків все просто. Для нормального. Головне не від лупи. І все буде якщо гаразд. Якщо немає, набрати. Так, так. Ну і не тонуючи, бо затонується і буде біда. Ви згадували за рушник і за теплу воду. Я знаю, ну, тому що в оточенні так склалося в мене в житті, з багатьма дівчатами спілкуюся, і ось вони, в них теж одне із таких табу – ніколи не сушити волосся феном. Хай воно саме так підсихає. Зрозуміло, що там, якщо дуже гаряче повітря, то це теж шкідливо. Ще один такий нам, не знаю, респект, мабуть, те, що набагато раніше треба встати, аби воно все висохлося, дівчата. Хлопцям з коротким волоссям це, в принципі, легко. Як з сушінням волосся взагалі? Чи дійсно так пагубно впливає фен? Так, є для цього в нас захисти, так як я вже сказала, це спреї-кондиціонери, так, двохфазні, які застосовують перед тим, як сушити волосся. Вони йдуть як захист під час сушіння феном, утюжком чи плойкою. Фен має бути трьох режимів – холодний, теплий та гарячий. Ну, якщо немає, то, звісно, ми просушуємо природнім шляхом, тобто просто віджали, походили, далі ми досушили. Якщо є режими, ми підсушуємо теплим повітрям, далі ми прочісуємо, ми на мокрі косимене розчісуємо, якщо ми хочемо прочесати, лише спеціальною щіткою для мокрого волосся. Їх зараз безліч, можна обрати по любій ціновій категорії, яка кожному підходить, вибір великий. І далі ми підсушуємо вже до кінця. Зараз великий вибір фенів, які налаштовані спеціально на те, щоб волосся наповнювалося киснем, вирівнювалося без різних утюжків і захистів, да, там, під час витягування. І дійсно волосся дуже після них класне стає. Але чую багато, що от я помила голову, не сушу, я ходжу одуванчиком. Да, так дівчата себе називають, що волосся пушиться в них. Тут через те, що дійсно немає цього сильного потоку повітря, який під своєю дією нам його виглажує, він нам його витягує. Тому інколи потрібно так волосся продути, протягнути, нехай без щіток, але природним путем з допомогою фену. Так? Воно не шкідливо. Так, і, власне, як ви кажете, у кого пушиться, чи можна для того, щоб, якщо вже фен, не, можливо, не такий, не підходить, ну, дійсно, не для того, аби зробити його, там, наповнити киснем і вирівняти. Угу. І чи можна замінити от чимось таким альтернативним, наприклад, як використати якесь масло, можливо, щось таке? Це допоможе вам. З приводу масла багато спорів йде, тому що є масло, є спрей, є лосьйон. Масло, воно насправді не живить волосся. Як би це не виглядало сумно, воно навпаки його підсушує нам. Тому масло використовувати щодня після миття голови я не раджу. Раз в тиждень – це максимум, що може бути. Воно не захистить ваше волосся. А фени використовуйте. Що ж, друзі, час необлаганно добігає свого завершення, як і наша програма «Новий день». Сьогодні, нагадаємо, що була середа, 13 травня. І щойно спілкувалися із Юлією Костіною. Юлією, так, колористкою. Вона нам розповідала такі лайфхаки по догляду за волоссям, по фарбуванню. Дякуємо їй за участь у нашій програмі.